Криворіг під вартою дракона. Конкурс дитячого малюнку від телеканалу «Рудана» та мережі магазинів «Акварель» зібрав понад 60 робіт юних художників. Переможці за умовами конкурсу обиралися рандомно напередодні Нового року. Серед робіт, оголошених переможцями, ось цей малюнок Ані Путілової. Дівчинка навчається у Криворізькій першій художній школі, але наразі живе з родиною в Німеччині. В Україну приїхала на зимові канікули. Ідея малюнку дівчинки фантастична, як і сам сюжет. В мене з дитинства є звичка на гойдалці засинати. Коли я засинаю, я бачу гарні сни, мрії. Мій брат уявляв у дитинстві, що він гойдається і летить на драконі або на вертольоті. У художній школі №1 розповідають, намалювати надію на щасливе майбутнє в рідному місті виявили бажання чимало їхніх вихованців. У мене 15 учнів брало участь з 3 моїх класів віком від 9 до 12 років. І навіть ті, які онлайн займалися за кордоном, вони також надсилали свої роботи. Серед переможців нашого конкурсу ще одна Аня. Вона вихованка 2-ї художньої школи. Сюжет її малюнку казковий, а герої добре впізнавані. У нас така була ідея, що дракон зустрів Дід Мороза, і Дід Мороз вирішив йому подарувати подарунок. Перемога була для мене дуже неочікувана, я дуже задоволена. Діти з радістю взялися за роботу, щойно дізналися у своїй школі про конкурс, ділиться педагог. Я бачив їх очі, коли їм сказали тему, коли вони почали малювати. Їм було цікаво, це було цей такий непростий, складний час, якісь такі моменти радості, позитиву. Вихованка художньої школи №3 Софія Богославська намалювала дракона, який оберігає від ворогів криворіжців і красиві куточки рідного міста. Я намалювала свої улюблені у Кривому Розі місця. Човникова станція, залізничний вокзал, цирк. Мав конкурс від «Рудани» і приз глядацьких симпатій. Його отримала Варвара Жерепцова. Дівчинка не відвідує художню школу, але малювати дуже любить. Її малюнок про те, як дракон стоїть на варті Кривого Рогу і оберігає важливі індустріальні об'єкти. Я люблю малювати, я в многих конкурсах участвую. Я не очікувала, що я виграла. Я дуже рада та здивована. Всі переможці, як і було оголошено в конкурсі, отримали подарунки від магазину «Акварель». З ними діти зобразять у своїх альбомах ще не одну чудову ідею. Аліна Чистосердова, Юлія Вітряк, Максим Пономарьов, Артем Кравченко. Цей день.